Ви схиляєтесь до Судакова чи до Шапаренка? Я схиляюсь до Шапаренка. До кого схиляється Ребров, я не можу сказати. Тому що, знаєш, знову ж таки, треба подивитися, в якому стані перебувають футболісти. Шапаренко давно не грав на такому рівні. Дуже давно. Це треба і емоційно бути готовим до цього. Зараз помітно за київським «Динамо», що він набирає форму, що він в хорошій формі, і що він добре себе почуває. Судаков грає постійно. Я би не сказав, що він грає дуже яскраво, але він грає постійно, він має ігрову практику. Ребро вибере. Не виключає можливість того, що він двох їх поставить. Не виключає. Ну, але я собі слабо уявляю, щоб без Зінченка, ну тоді це буде скандал для табору національної команди, якщо без Зінченка вийдуть у стартовому складі на цю групу.